ми щороку на Великодні свята намагаємося для зручності калинчан вирішити питання з додатковим транспортом. Це вже в нас на п'ятий рік, адже багато родин цей час хочуть провідати могили близьких. Тому і цей рік не є у нас винятком. 1, 8, 15 квітня ми внесемо зміни в роботу громадського транспорту і запустимо додатковий комунальний автобус за маршрутом селища Першого Травневе, пологовий будинок. І якраз проїжджає по міське кладовище і, звичайно, центральний ринок.